На долю Емілії Шмоцер та її сім'ї випало важке випробування. Дівчинка бореться з онконедугою. У січні дівчинку почали непокоїти болі в нозі. Коли біль став щоденним, батьки звернулися до лікарів. Призначене лікування було неефективним, біль не вщухав, а нога почала пухнути. Знеболювальне вже не допомагало. Після обстеження у Львові в Емілії запідозрили онкозахворювання та направили до Києва. Зараз вони з мамою пані Ерікою перебувають на лікуванні в Національному інституті раку у Києві. Тут дитині зробили біопсію, результати якої підтвердили діагноз – саркома Юїнга. Злоякісна пухлина, що вражає кістки ніг. Емілія вже пройшла курс хіміотерапії. У середу розпочався другий, а загалом їх має бути 14 – операція та опромінення. Займалася танцями, плаванням, дружелюбно, займалася декоративним мистецтвом, любила багато всяких подарунків виготовляти своїм друзям. Але, на жаль, сталося так, що вона захворіла. Збирають кошти, батьки, діти, всього району вчителі також приєдналися. Однокласники теж переймаються долею Емілії. Як можуть, підтримують подругу. Ми з Емілією часто общаємось в Файбері і всім класом за неї переживаємо. Як би зібрати кошти на лікування? Відіслали Емілії фотку, що ми за нею скучаємо. Вона рідко коли в мережі пишу привіт, як ти. Вона відписує так собі. Всім класом переживаємо за неї. Вона дуже хороша, дуже енергійна, рухлива дівчинка. Вона захоплювалася танцями, вона ходила в музичну школу, грала на скрипці, брала участь у змаганнях, завжди була чимось зайнята. Дуже вона полюбляє займатися рукоділлям. Пані Вероніка розповідає, хвилюється за здоров'я похресниці, щоденно спілкується з мамою дівчинки та дізнаються новини про лікування та самопочуття дитини. Вже підтвердилася цей діагноз саркома Юїнга, і у її віці якраз особливо сказали, що треба чим швидше проводити курс хімії, щоб, можливо, зменшити цю хворобу, щоб вона не йшла далі. Це лікування буде довготривалим, тому що от прогнози їм зразу поставили такі, що спочатку має бути 6 таких хімій, після цього першого такого блоку буде операція, і потім знову ще 8 хімій має вибрати. Але і це ще не все. Після цього на дівчинку чекає променева терапія. Рідні сподіваються, з Божою та людською допомогою Емілія зможе побороти хворобу. Для дитини це нелегке випробування. Завтра буде проходити друга хіміотерапія. Важко вона переносить і не хоче їсти нічого, дуже слабка. Їй дають, які допомагають їй жити, такі капельниці, які коштують 7 тисяч гривень. Коли операція буде, не знаємо ще конкретно, тому що між хіміотерапіями має бути 21 день. Лікарі дають прогнози, що вилікується вона. Фінансову підтримку дуже потрібно, тому що знаєте, як зараз важко у нас в країні лікуватися з таким діагнозом. Приблизно хіміотерапія ми підраховували, вийде настільки хіміотерапія без операції, десь 400-450 тисяч гривень. Але це дуже приблизно, бо ніхто конкретно нічого не говорить. В даному етапі десь біля 100 тисяч ми вже витратили, тому що треба все буквально купляти. Хочу ще дуже подякувати всім. І сестра моя дуже-дуже вам всім дякує. Мама дівчинки по телефону розповідає, першу хіміотерапію допомогли оплатити благодійники. За решту медикаментів, які необхідні кожного дня, треба платити сім'ї. Жінка шукає можливості для лікування доньки за кордоном. До допомоги дівчинці долучилися і небайдужі рахівчани. Поширюють інформацію у соцмережах, на підтримку Емілії організовують благодійні флешмоби та акції. Збір коштів організували і у церквах Рахівського району. Усю інформацію про стан дитини та перебіг лікування можна знайти на Facebook-сторінці мами дівчинки пані Еріки. Рідні просять підтримати сім'ю, щоб Емілія змогла перемогти недугу, і кажуть, будь-яка допомога буде доречною, як матеріальна, так і моральна та молитовна.